Війна, яка забрала мільйони життів, і діти, які швидко дорослішали і йшли боронити свою землю, і серед них Микола Трофимович Куриленко. Війна застала його у неповні 15 років, а вже за 2 роки він пішов на фронт. Був кулеметником, потім розвідником, і нині йому 94 роки. Своїми спогадами про страшні роки він поділився із Анною Каменєвою. Хай сонечко всіх нас зігріє, також і ворожих солдат, і кожен із них зрозуміє, що гине в бою рідніва. Ці рядки Микола Трохимович написав, коли над Україною засвистіли ворожі кулі. Знову. Він і сам пройшов пекло війни. Зовсім юним. У далекому 1941-му йому і 15 не було. Його село неподалік від Білої церкви 2 роки було під німецькою окупацією. І весь цей час він разом із батьком допомагав партизанам. Підпільно постачали їм усе необхідне. Як зв'язали з партизанами, була б велика опасність для нашої сім'ї. Ми могли всю сім'ю закрити в хаті і зжечь. Тут німці. Так ми копали підземний схрон, копали з батьком тільки вдвоєм. Хотіли зв'язати його з домом, щоб із дому можна було зайти і вийти. Ну, коротше говоря, і партизани заходили. Разом із батьком ходив і в Київ на розвідку. На підступах до окупованої столиці хлопця затримали. До цього поліцая, то от пустили тут, дали йому бутилку самогонки, там кусок сала. Ну ладно, виходь, ногою підзад, іди на Київ, там тебе поймають. І він мене випустив. А то були б завезли в бабіні. Коли село звільнили, Микола Трохимович пішов на фронт. 17-річний хлопець пройшов 110-годинну підготовку молодого бійця і став кулеметником. Та перший же його бій мав би стати останнім. Під Краковом його записали у взвод розвідки боєм. Стрілять, кричать у ряд для того, щоб ворог нас на нас стріляв з артилерії і по вспишкам наші засікали, де знаходиться та артилерія. Тобто ми йшли на убой. Щоб по нас били. У Кракові були наші розвідники. Сообщили, щоб завініровано, наступлення відмінили, таким чином нам зберегли честь. Микола Трохимович став розвідником-артилеристом. Бої за Сандомирський плацдарм, штурм фортеці Глогова і звільнення Освенцима. Це страшна фабрика смерті була. Ті, хто, кого, хто ще не погиб, там за них затопили останню, затопили водою. І ще вода не дійшла до кінця, як наші відкрили ворота, і ця вода розлилась, і люди вийшли живими, ті, хто залишився. Вийшли, це були ходячі скелети. Брали кирпичі, камні, все те саме. А тут гонять вже воєнно-пленних німців і бросають в цих пленних. Кам'яни вони і просять нас, убийте їх всіх. Потім був штурм Берліна і визволення Праги. Там і зустрів День перемоги. Уже після війни відслужив у флоті, працював водієм тролейбуса, а потім одним із перших – машиністом метрополітену. І все життя не переставав писати вірші. Прошу вас, братайтеся, люди. Лиш труд веде в краще буття. А злості в серцях, як не буде, настане хороше життя. Чекаю безхмарного неба, міцну українську сім'ю. Працюю щоденно, як треба, плекаю державу свою. Анна Каменєва, Сергій Місоєдов, подробиці телеканал Інтер.